Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії Олександр Садовський, начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Пане Олександр, давайте поговоримо про розвиток дитячого спорту. Чим Миколаївщина сьогодні може похвалитися і, власне, які є досягнення у нас? Ну, ви знаєте, ви якраз затронули таку тему, яка актуальна сьогодні не лише в Миколаївщині, а й в Україні в цілому, тому що дитячі юнацькі спортивні школи – це якраз там, де найменше всього сьогодні якось звертається увага на розвиток дитячого спорту. Всі хочуть бути тренерами, які працюють зі спортсменами вищого досягнення, всі хочуть працювати з великими спортсменами, яких уже хтось підготував, з видатними спортсменами. І така тенденція йде напряму з Міністерства спорту сьогодні, що мало уваги звертають саме на дитячий спорт. А якщо не звертати сьогодні на дитячий спорт, завтра у нас не буде видатних спортсменів взагалі, тому що зміну треба готувати сьогодні вже і вкладати кошти сьогодні саме необхідно в дитячий спорт, в розвиток дитячих юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячих юнацьких шкіл. І в цьому якраз є проблема, що ми всі стараємося сьогодні підтримати наших видатних спортсменів, тому що держава не завжди може на себе взяти всі функції, які на них покладаються, на участь на всеукраїнських змаганнях, на чемпіонати світу, Європи, саме на юнацькі ці змагання, на кадетські змагання, практично з держави не виділяється ніяких коштів. Тобто все відбувається на ентузіазмі тих, хто, власне, цим займається? Дійсно так. Сьогодні, скажімо так, у нас дитячий спорт розвивається завдяки тому, що у нас ще збереглася повністю матеріальна база, яку ми стараємося утримувати, примножити ми її практично для самого дитячого спорту. Майже не примножуємо, передається той інвентар, який закупляється для старших спортсменів. Ну, скажімо так, сьогодні ми для того, щоб наш спортсмен попав до збірної України, вкладаємо в нього якісь кошти. Так? Він попадає до збірної України і практично ми маємо про нього вже менше піклуватися, тому що він в обоймі і держава має вкладати в нього кошти. Купувати йому... Вкладає, але на такому рівні, що все рівно ми весь час підтримуємо цього спортсмена. Тому що якщо спортсмен потрапив, ну, скажімо так, віком до 18 років, він потрапляє на чемпіонат світу чи на чемпіонат Європи. Так? З міністерства приходить лист. Просимо вас профінансувати участь цього спортсмена в міжнародних змаганнях. Це, як правило, немалі кошти. Так? Це дуже великі кошти. Більш того, це кошти, які по бюджетному кодексу, вони повинні бути забезпечені з державного бюджету, тому що кошти на всеукраїнські та міжнародні змагання виділяються саме з державного бюджету. Мало того, що ми вкладаємо в спортсмена, коли він їде на чемпіонат України, там половину коштів має виділяти держава. Ну, сьогодні все лягає на плечі місцевих бюджетів. Так ще нам пишуть листи про те, що профінансуйте його на чемпіонат світу та чемпіонат Європи. Про неолімпійські види спорту взагалі на дитячий спорт з державного бюджету практично нічого не вкладається. Якщо федерація має якісь кошти, багата федерація і вкладає, це дуже добре. А від чого залежить, багата федерація чи ні? Залежить від керівництва федерації. Ну, сьогодні у нас більшість президентів федерації всеукраїнських якраз являються люди, які мають або кошти свої, або ім'я, під яке вони ці кошти десь добувають. У нас саме найбільша проблема, що у нас сьогодні в державі не працює закон про спонсорство і меценатство. Люди... Він є... Або його не немає, працює, його немає взагалі, він відсутній. Його вже, мабуть, років з 20 ведеться розмова про те, що такий закон необхідно прийняти, але його ніхто не приймає. В радянські часи дуже багато коштів виділялося саме за рахунок державної спортивної лотереї. Так? Сьогодні ми бачимо, що у нас дуже багато лотерей, але відрахувань на розвиток спорту з цих лотерей немає взагалі ніяких. І, знову ж, практично все лягає на плечі місцевих бюджетів. І, виходить, що ми вкладаємо в спортсмена весь термін
який він займається спортом. І навіть коли він потрапляє до збірної України, ми знову продовжуємо його супроводжувати. А збірна України, спортсмени, які потрапили до збірної України, вони продовжують тренуватися тут, в Миколаєві, або вже на інших спортивних базах? Ну, і продовжують і у нас тренуватися, і виїжджають і за кордон на бази, і виїжджають в Київ, і де найкращі бази є з даного виду спорту, туди виїжджають спортсмени на підготовку. Тим не менш, незважаючи на всі ці проблеми, спортсмени в Миколаєві такі є, і є певні досягнення. Ну, мені хочеться в це вірити. Супереч, вони є, так. То трішечки, де і як представлені наші спортсмени? Ну, у нас традиційні вже такі види спорту, як легка атлетика, стрибки на батуті, велоспорт, веслування академічне, веслування на байдарках каної, вітрильний спорт, бокс – це якраз ті види спорту, які є візитною карткою саме Миколаївщини. А у нас, цікаво, я вас переб'ю, у нас є певний розподіл, тут розвиваються більше одні види спорту, в іншому регіоні щось інше, так? Ну, звичайно, так. Ну, кожен регіон має свої якісь традиції. Ну, мати такі можливості, все місто знаходиться на воді, і не мати веслування академічного чи веслування на байдарки і каної, і той же самий вітрильний спорт, ну, це великий гріх було. Навіть, знаєте, я свого часу, коли тільки почав працювати, моя перша поїздка на чемпіонат України по веслувальному слалому в Мігію відбулася в 2007 році. І коли я приїхав, подивився, що приїхали спортсмени з Дніпропетровська, з Вінниці, з Києва, з Одеси. А наш регіон, який має такі умови, не представлений цим видом спорту взагалі, його немає у нас. Ми поставили перед собою задачі, що цей вид спорту повинен у нас в Миколаєві бути. І з головою фізкультурно-спортивного товариства, вже покійним Вовченко Віктор Федоровичем, ми посиділи, попрацювали і вирішили, що ми все-таки зможемо цей вид спорту у нас розвивати. Але ми стикнулися з такою великою проблемою, ну те, що відсутня матеріально-технічна база, відсутні фахівці. Ну, їх могли б тренувати, так? Так. І коли ми запропонували, щоб спробували веслувальники, ну, здавалося б, те ж саме веслування, можливо, якісь там і навики є, і вид спорту схожий, у нас нічого не вийшло. А в чому відмінності, розкажіть, будь ласка? Ну, веслування, наскільки я розумію, він такий видовищний. Це йде на гладкій воді, а там перепони, які треба, ну, технічний, більш технічний вид спорту, і силовий, і технічний, ну, взагалі, і човни відрізняються дуже. Там є стички з перепонами, з камінням, розбиваються човни, якщо неправильно на цю перепону зайти. І от до тих пір, поки у нас не з'явився тренер з іншої області, з Києва, приїхав працювати в Первомайськ. У нас взагалі ми не могли утримати навіть дітей. Ми ламали весла, топили човни. Слава Богу, що у наші діти всі залишилися живі. Матеріальну базу розбомбили, але результатів практично ніяких не було. І зараз тільки у нас на протязі 10-го року у нас почали з'являтися перші результати. Наші спортсмени почали потрапляти до п'ятірки, до десятки кращих спортсменів України. А скільки часу треба, аби виховати професійного спортсмена, аби от з нуля дитина показала вже якісь певні результати, впевнені результати? Ну, в кожному виді спорту по-своєму. Скажімо, такі види спорту, як художня гімнастика, там, ракетбоксинг, це ну, діти, які в ранньому віці вже показують якісь спортивні результати. А такі види спорту, як та ж веслування академічне, велоспорт, важка атлетика, це в більш зрілому вже віці спортсмени показують результат. І в цьому також є проблема, що ми не можемо спортсмена утримати старше там 23 років, тому що вони якраз поки що вони навчаються в загальноосвітніх школах, ну, їм цікаво, вони тренуються. Поки в інститутах також вроді би у них, а потім вони вже стають дорослими, їм треба платити заробітну платню. І з цим ми стикаємося, з цією проблемою, що спортсмену або пропонують в іншій області гроші,
і він туди переїжджає, або йому взагалі нічого не пропонують, і він не може ніде працевлаштуватися, і він залишає спорт, і ще навіть не показавши свої кращі результати. А кошти в нього були вкладені на протязі там, 10, 12, 15 років. Є спортсмени, які рано розкриваються і показують результати, а є такі, яким треба, щоб йому там виповнилося 25-28 років. Ви кажете, що безглуздо не використовувати такі можливості, як дає нам Миколаїв. Так, ми на воді. Цікаво, що в Очакові донедавна не було вітрильної школи. Або, може, колись вона була, а потім припинилося її існування. І от нещодавно, буквально от в квітні, якщо я не помиляюся, там було відкрито вітрильну школу. Ну, я так розумію, обласна влада і ваш відділ також брали участь у цьому? Не могло ми дуже мало в цьому підтримували. До нас було звернення від міського голови, що ми хочемо відкрити відділення. Ну, перед цим до них зверталася громадськість, що треба це зробити. У нас це питання виникало вже декілька разів, але ми знову стикалися з цією самою проблемою. Матеріально-технічне забезпечення і тренерські кадри. Сьогодні в Очакові цього не було. Ну і на сьогоднішній день, наскільки в мене є інформація, там працює один тренер, який прийшов туди зі своїми човнами. Я не знаю, скільки в нього цих човнів, 3, 5, можливо, більше. Але поки ще вони тільки починають працювати. Це дуже добре, що відкрили це відділення. І якщо ця людина там приживеться і зможе підготувати там спортсменів, а дітей там багато дуже. І умови дуже шикарні для того, щоб розвивати цей вид спорту. Практично відкрите море. Ну, знаєте, коли ми знімали власне цей процес відкриття цієї вітрильної школи, негода була страшна, дощ, але холодно, море, шторм, але на той момент там ще перебувала, якщо я не помиляюся, олімпійська збірна. Збірна України перебувала. Збірна України, так. І наскільки я знаю, очаківці так активно їх намагаються залучити, щоб саме там створити тренувальну базу, тому що Крим, у них була тренувальна база в Криму, так от. Тепер кажуть, що вітри, умови, там все відмінно. Ну, у нас практично з моря залишилася лише Одеса, але там є свої проблеми. Там дуже шикарна база, але під'їзні путі до неї дуже, ну, скажімо так, проблематично до неї добратися, і завжди там виникають якісь проблеми. Що стосується Очакова, ми дуже будемо раді, якщо там зможе розташуватися збірна України і готуватися, там можна підтягувати і наших кращих спортсменів. А чи є якісь преференції для області, якщо у нас на території? Ну, які можуть бути преференції? Окрім престижу. Чому окрім престижу? Ми можемо там також залучати і наших спортсменів для того, щоб вони там готувалися в складі збірної України і отримували ті навики, той досвід, який, молоді спортсмени, я маю на увазі, які здобувають уже спортсмени на міжнародних змаганнях. Ви знаєте, це вітрильний спорт, це якраз цей вид спорту, коли із покоління в покоління передається досвід, відчуття вітру, відчуття хвилі, відчуття вітрил, багато у них там своїх. То зайвих людей немає в цьому спорті. Звичайно, що там не затримуються. Ні, випадкові люди там не затримуються. І наскільки я знаю, вже ж стартував у нас сезон, вже виходять на воду, так? Ну, вже відбулися перші змагання, вже тренування вже йдуть давно. Готуються наші спортсмени і до всеукраїнських, і міжнародних змагань. Я сподіваюся, що наші спортсмени ще не показали свої кращі результати миколаївці. Ми минулому році завдяки депутатському корпусу для наших наймолодших спортсменів купили черговий човен «Оптиміст», який був вручений на новогодньому святі. І зараз знову ведемо перемовини з нашим депутатським корпусом, щоб вони на кошти своїх депутатських повноважень також змогли ще хоча б один човен до кінця року придбати для наших спортсменів. Ну, в Миколаєві доволі потужна вітрильна школа, так? І як наші спортсмени показують себе на міжнародних змаганнях? Ну, ви бачили, що і на Олімпійських іграх, і на чемпіонатах світу, в Миколаївщині, і чемпіонатах Європи наші миколаївські спортсмени були представлені на цих найкращих змаганнях і здобували непогані результати. І наші спортсмени є другими в Україні з цього виду спорту, попереду лише Київ.
зі своєю потужною матеріальною базою і фінансовим ресурсом. Я хотіла сказати, що, мабуть, там гроші більше на розвиток. Ну, звичайно. Столиця. Все-таки столиця, так, і коштів там більше, і населення набагато більше, і дітей більше. Ну, звичайно. Ну, хоча у нас є такі види спорту, які конкурують на рівні, той же самий витривний спорт, той же самий велоспорт, і стрибки на батуті, і веслування академічне, які сьогодні, ну, фехтування, конкурують на рівні з такими потужними областями, як Дніпропетровська, Харківська, Одеська, Київ. Добре, а наскільки сьогодні взагалі, ну, можливо, не поширене, а якщо ми будемо говорити от так само про відкриття якихось нових або відділень, або нових спортивних шкіл, чи відкриваються вони в області, або все ж таки, дай Боже, зберегти те, що є? Ну, якщо чесно кажучи, це дай Боже, щоб ми змогли зберегти якраз те, що у нас на сьогоднішній день є. Але, ну, я вже розповідав вам, що ми відкрили новий вид спорту для Миколаєва веслувальний слалом. Ми відновили роботу, і сьогодні у нас практично на всіх ланках є такий ігровий вид спорту, як гандбол. Сьогодні завдяки тому, що є у нас ентузіасти бейсболу, американського футболу, у нас сьогодні розвиваються ці види спорту. Хоча, якщо чесно кажучи, це ці два види спорту, вони розвиваються саме завдяки ентузіастам цього виду спорту. Ну, для того, щоб... Ну, але ж ви підтримуєте таких ентузіастів? Звичайно, ми їх підтримуємо, чи можемо фінансово. Дуже слабенько ми їх підтримуємо, але організаційно ми завжди їм допомагаємо і в організації тренувального процесу, і змагання. Ну, якби стараємося, чи можемо допомогти. Ну, а перспективи стосовно матеріальної бази і утримання тих спортивних об'єктів, які у нас є, що з ними? Ну, ми багато вже розмовляємо на тему того, що переходить до комунальної власності база «Спартак». Я сподіваюся, що вже з наступного місяця ми повністю туди зайдемо нашою дитячо-юнацькою спортивною школою на цю базу. Зараз передаються повністю документація з держмайна для того, щоб ми могли повністю, ну, на законодавчих відносинах повністю оформити всі документи. І плануємо, що все-таки ми там будемо розвивати ті види спорту, які там завжди були. Теніс, фрістайл, стрибки на батуті, ну, вітрильний спорт, звичайно, також там присутній. Знаєте, сьогодні дуже важко казати, що ми ж там щось багато можемо купити. Ну, я вам для прикладу кажу, ми зараз на останній сесії обласної ради, яка відбувалася, було виділено кошти на придбання спортивних інвентарів. Так ось човен четвірка, не найкращий човен, такий, ну, він конкурентний, але не найкращий, який сьогодні є в Україні чи в світі, він коштує 450 тисяч гривень. Це човен який? Це веслування академічна четвірка. Нічого собі. Ну, ви можете собі уявити, скільки коштує човен такий ж на 8 спортсменів. А вони теж потрібні? Вони теж потрібні. Його у нас просто сьогодні в області немає. А таких човнів нам треба не один, не два, а хоча б з десяток. Нічого собі. Цікаво. А скажіть, будь ласка, яка доля... Ой, як же він називається? Для фристайлу, так? Трамплін для фристайлу. Трамплін, так. Ну, це якраз яка доля цієї? Ми затронули цю тему, я сам її затронув, я сказав, що передається база «Спартак», і в майбутньому ми все-таки, ну, я розумію, що це буде не цього року і, можливо, не наступного, але ми все-таки плануємо відновити трамплін для того, щоб могли там тренуватися наші спортсмени. Тому що, ну, взагалі, скажімо так, можливо, ми десь перебільшуємо, але саме з Миколаєва розпочинався фристайл у Радянському Союзі. Ух ти! Перші змагання, чемпіонати Радянського Союзу, проходили в Миколаєві. Наші вихованці, які вийшли з Миколаївщини, досягли вже всіх висот, які є, і олімпійські чемпіони. Алла Цупер, яка тренувалася свого часу, розпочинала тренування в Миколаєві, вона вже, виступаючи за Білорусію, була олімпійською чемпіонкою. Ну,
гріх втрачати те, що було зроблено до нас. І ми маємо зберегти те, що, можливо, ми не можемо збудувати щось нове, але хоча б те, що у нас є, необхідно зберегти. Ну чого? Ми ж нещодавно збудували щось нове, але, наскільки я розумію, там певні проблеми є, так? Стадіон в парку «Перемога». Яка доля його? Стадіон ще не добудований, але губернатор, голова обласної адміністрації персонально сказав, що він бере на себе відповідальність за те, що цей стадіон буде збудований, не добудований найближчим часом. Фехтувальну школу побудували, так. Олексій Юрійович пообіцяв нам, і це було зроблено. Розпочали цей об'єкт ще в 2012 році. Було закінчено на кінці минулого року стадіон. Я також сподіваюся, що буде цього року добудований. Дітей вже там дуже багато, тренування відбувається, проходять, і всі отримують дуже велике задоволення від того, що у нас є такий зал. Ми вже провели декілька змагань тут всеукраїнського масштабу, і чемпіонати України у нас були, і всеукраїнська універсіада, і всі, хто до нас приїжджав, дуже задоволені таким залом. На фоні всієї України? Це єдиний спеціалізований зал для фехтування. Так, в Україні більше нема. Всі останні – це пристосовані зали. Добре, не так багато часу у нас залишилось. Розкажіть, будь ласка, найближчі якісь змагання, які відбуватимуться тут, в Миколаєві або в Миколаївській області? Буквально через декілька, через 20-30 хвилин у нас розпочнуться змагання, знову ж, всеукраїнська універсіада з важкої атлетики в місті Миколаєві проходить. Також на нашому спортивному комплексі, в дитячо-юнацькій спортивній школі на Лазурній 18. У нас дуже багато змагань відбувається, і більше 60 змагань у нас на протязі року, саме чемпіонатів і всеукраїнських змагань з різних видів спорту. І нещодавно також і з вітрильного спорту якісь змагання були, буквально днями. Так, відбулися у нас змагання з вітрильного спорту, і через неділю у нас знову будуть змагання. Майже кожної неділі у нас або обласні, або всеукраїнські змагання з вітрильного спорту з різних вікових категорій у нас проходять. Так що бажаючих подивитися на цей чудовий, прекрасний вид спорту, ми запрошуємо у нас обласний клуб. Добре. Власне, час у нас ще є. У мене таке запитання, скажімо, дещо провокативне. Що робити, щоб спортсмени, які досягли певних результатів, залишалися тут у нас, не переїжджали до інших міст України і взагалі не змінювали громадянство? Для того, щоб людей зберегти, нам треба створювати для них умови. У нас сьогодні, скажімо так, не найгірші умови, і не найкращі. По-перше, треба людям платити гроші. Я вже цю тему піднімав, що досягнувши віку 23 років, ми вже людину нічим не можемо утримати, крім заробітної плати. У нас сьогодні 10 спортсменів отримують заробітну плату спортсмена-інструктора. Але це якраз є спортсмени молоді, віком до 23 років. Це штатна команда резервного спорту, яка у нас створена при Центрі олімпійської підготовки. У нас 73 спортсмени і тренери отримують стипендію обласної адміністрації, обласної ради. Але це також кошти не дуже великі. Це, якщо отримують повну стипендію, це 1900 гривень, якщо половину, то 800 гривень на одну людину. Це не дуже великі кошти, чи можна сьогодні отримати. У мене буквально перед виїздом сюди до вас відбулася розмова не дуже приємно з тренером з веслування байдарки і каної, де нас звинувачують в тому, що ми не створюємо умови, і наші спортсмени від'їжджають до міста Южного, там в Одеську область, де їм платять заробітну плату 8 тисяч гривень, а ми платили всього 1500 гривень цьому спортсмену. Дійсно, це так, але ми можемо платити тільки ті кошти, які у нас заплановані в бюджеті. І більше, ніж тарифна сітка, ми не можемо нічого зробити. Для цього нам треба шукати спонсорів, людей, які можуть вкладати свої кошти і доплачувати нашим спортсменам.
Таких не знаходиться у нас? Ви знаєте, у нас дуже мало таких людей, які сьогодні можуть взяти на себе заробітну плату спортсмена. В кращому випадку ми можемо випросити там придбання якогось спортінвентарю чи відрядження на якісь змагання. А на те, щоб сьогодні отримувати спортсмена, платити заробітну платню, ну, це дуже-дуже складно. Ну що ж, будемо сподіватися, що перспективи все ж таки у миколаївського спорту є і знайдуться люди, і кошти, і можливості. Я дякую вам за те, що завітали до студії, дякую за розмову і на все добре. Дякую.